Багатоквартирний будинок 1Б на вулиці Макарова у Дніпрі в оточенні аварійних дерев. Пані Наталя показує нам. Височена тополя росте просто над дитячим майданчиком. Щойно тільки вітер, гілля летить просто на місце розваги відпочинку малечі. Неоднократно падали оттуда огромніші ветки прямо на дитячу площадку. Приїжджала Горзеленстрой пару років назад, посмотрели, сказали, що нічого не сказали, грубо говоря. Вони пытались как-то там ветки эти убрать какими-то веревками, ну и все. Насчет того, чтобы это дерево омолодить, чтобы оно не несло угрозу, речи не стояло. Якщо тополя подає хоч якісь ознаки життя, то от за 100 метрів від першого одразу за будинком сухостій. Близько року тому дерево обрізали, рослина цього не пережила. Місцеві бідкаються. Мертве дерево стоїть так, що може впасти або на гаражі, або на сам будинок. Те саме по всій вулиці Макарова. Тут чимало навислих над проїжджою частиною дерев із позначками під спил. Однак жодні звернення місцевих ні на що не впливають. В іюні було ставлено мною сообщення. Две недели назад я отправила повторное сообщение, что получила, что ваша просьба передана в Горзеленстрой, и все. Ни дат, когда они могут приехать, никакой вообще конкретной информации. Схожа історія в іншому районі на вулиці Клари Цеткін. Тут аварійних дерев теж достатньо. Гілля, кажуть місцеві, падає під час негоди, аж гай гуде. Прибирати стовбури зеленбуд не квапиться. Але поки мешканці безрезультатно звертаються до комунальників, завзяті беруть їхні задачі на себе разом із дровами. Що працює бензопіла? Ну, думаю, що неужелі от, приїхали, збирають. Виглядаю, мужчина. На буханке. Да. Ну, это УАЗик, вот, пилит. Потом смотрю, мужчина тоже без жилетки. Наверное, какой-то предприимчивый товарищ решил самые вкусные дрова от этого убрать. Ну от у нас залишилася мілочовка, теж непонятно, куди його дівати. З коментарів під тематичним постом у Фейсбуці стає зрозуміло, ситуація для Дніпра типова. На хотлайн Дніпрорада двічі залишала звернення про наполовину сухе дерево біля під'їзду для зеленбуду. Рік вже пройшов, верба на місці. Але я, правда, писала, поки листя було, щоб зеленбуд не спиляв здорову частину. Мабуть, треба було до сусіда з пилкою через магарич, а не в зеленбуд через сайт. Звернувся якось на гарячу лінію, аби ті прибрали пару гілок, які залишилися після реконструкції дороги біля нашого будинку, та ще пару постраждалих від бурі. Дні за три отримав від зеленбуду відповідь, що прибирати не будуть. Кажуть, не ми повалили. Написав у Фейсбуці пост обурення. Моментально отримав відповідь від мера. Хвилиночку. За годину у дворі була уся техніка і дзвінок від старшого. Чи правильно ми зрозуміли? Купа тут і тут, 40 хвилин і вуаля. Моя дружина робила заявку ще в червні, аби обрізали гілля навпроти дому. Ніхто не відповідав. На гарячій лінії обіцяли, що протягом 2 тижнів обслідують вказані дерева і прийшлють висновок. Відповідь не надійшла ні на електронну пошту, ні на Укрпошту. З цим питанням дійсно плутанина. Найчастіше, розповідають, дізнаються про підозрілі дерева від місцевих. Зеленбуд приїжджає, рослину обстежують фахівці. Якщо дерево таке аварійне, прибирають. Ніби так, але на практиці дозволи на спил, запевняють в міській прес-службі, видає екоінспекція. Структура не підпорядковується міськраді, ба більше, наразі вона в стані реорганізації. Між тим, поки шукають крайніх, дерева продовжують падати. Кирило Бережний, Ольга Владимирова, Руслан Герасименко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.